З грибами, картоплею, печінкою, вишнею та маком. Такі вареники можна було купити та скуштувати на фестивалі «Фест Вареник Бест». 10 прилавків зі стравами виставили жителі 8 старостинських округів Пологівської громади та міста Пологи. Людмила Головкова, яка представляє вироби інженерненського старостинського округу, розповідає, привезла 250 вареників, готували їх всією громадою. Капуста, картопля, гриби з картоплею. У нас вареники коштують 2 гривні один вареничок. За яким рецептом готували? Де знаходили рецепти? Саме головне – з любов'ю. Наготували аж 300 штук. Чим будете дивувати? Ой, будемо дивувати смачними варениками. І співами, і танцями. Загалом для свята зліпили близько 4000 вареників, розповів заступник міського голови Сергій Колісник. Є у нас невеличке таке змагання. Значить, на кожному столі, на кожний старостинський округ отримав свій кольор жетонів. І люди, які будуть купляти і спробувати ці вареники, з'ївши їх, вони підходять до столику і кидають у копилочку. От колір того жетона, який вони рахують, що ці вареники цього старостинського округу найкращі. Для того, як уже з'їмо всі вареники на цій площі, ми порахуємо всі жетони і об'явимо переможця нашого свята. Окрім цього, старости округів намалювали мапу територіальної громади, яка буде зберігатися у Пологівському краєзнавчому музеї. Як вам захід? Дуже хороший і нужний для згуртованості, для розвитку нашої громади. Це дуже хорошо. Скільки ви особисто сьогодні вже з'їли вареників? Якщо чесно, 3 порції, ну вже не можу. З чим любите? З картошки і печінкою. Весело, мабуть, люди вже скучили за таким. Хочеться і добре, що не в центрі міста, і дітям є розвага. Мені подобається. У Пологівській територіальній громаді 23 населених пункти та 30 тисяч жителів, каже Пологівський міський голова Юрій Коноваленко. Я вважаю, що найбільшим нашим досягненням це те, що ми за ці 2 роки зберегли мережу, яка б задовольняла послугами жителів нашої громади. У нас не закриті школи, ми навіть відкрили будинки культури. Наступні кроки ми зрозуміли, що будемо більше уваги приділяти інфраструктурі. І найголовніше – це залученню інвестицій в громаду. На жаль, ми через пізнє утворення громади з різних причин, ми, на жаль, втратили інфраструктурні субвенції, ми б могли ними скористатися, але сталося, як сталося. Юрій Коноваленко повідомив, на святкування дворіччя утворення громади з місцевого бюджету виділили 35 тисяч гривень. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.